Добрий вечір. Це український Славутич. Сьогодні нам було важко в Славутичі. Ми прощались з нашими героями. Емоцій практично не залишилось. Пам'ять про них буде жити вічно в наших серцях, в наших думках і передаватись з покоління в покоління. Про хлопців, які стали на захист свого міста, на захист своєї землі, проти окупанта, який прийшов з зброєю. Ми їх пам'ятаємо і будемо пам'ятати завжди. Вічна слава і вічна пам'ять нашим героям. Нагадую, на найближчій сесії я буду ініціювати рішення про присвоєння їм звання почесний громадянин міста. Ми розпочали роботу наших органів правопорядку, громадських органів правопорядку, добровільна народна дружина разом з ветеранами МВС патрулюють місто, приймають ваші звернення. І хочу застерегти тих, хто має думки порушувати правопорядок, особливо щодо крадіжок, розбоїв, а ще більше мародерства в цей період. Окрім наслідків кримінальних, а там суттєві кримінальні наслідки за такі речі під час військового стану, ми ще й будемо передавати публічності ваші дії. І кожен славутичанин, і весь світ буде знати цих героїв, які дозволяють собі так поводитись в критичний для країни і для міста час. Ще раз нагадую номери телефонів щодо забезпечення правопорядку 2-15-41, 2-24-22 стаціонарних телефонів і багатоканальний телефон 0800-330-205. По цьому номеру ви можете звертатись як з питань правопорядку, так і з питань аварійних ситуацій щодо комунальної сфери. Це наш контакт-центр. Ми завершили першу хвилю видачі гуманітарної допомоги і вже завтрашнього дня стартуємо з другої хвилі. І тут увага, будь ласка, будьте уважні. Ті, хто записувався 19 і 20 березня, тобто два дні, 19 і 20, ви завтра отримуєте другу партію гуманітарної допомоги. Якщо хтось забув, коли він записався на видачу гуманітарної допомоги, ви можете це уточнити в нашому кол-центрі гуманітарного штабу. 0800-330-423. Зараз такий номер, багатоканальний, діє, він сьогодні був протестований, люди дозвонюються, все працює нормально. Будь-які питання по гуманітарній допомозі, окрім складу пакетів. От, друзі, дуже прошу, не задавайте дівчатам ці питання, вони не бачать, що вам видають, тому що видають те, що є в наявності. Інші люди його фасують і роздають вам. Тому у кожного різний пакет. Зрозуміло, що є обурення, хтось один живе, а нас троє, а пакети практично однакові. Нам важко знайти тут справедливість, відверто важко. Тому наберіться терпіння. Ми будемо намагатися якомога частіше видавати гуманітарну допомогу. Зараз ми підвозимо її, підвозимо регулярно, вона є в наявності. І як тільки закінчиться друга хвиля, ми зможемо починати третю хвилю. А ви вже почули, що ми будемо за один день видавати два дні попередньої хвилі. Тобто 19-20 ті, хто записувався на видачу гуманітарної допомоги в кол-центр, завтра з 11 години в першій школі її можуть отримувати. Звертаюсь до тих, хто ще не зателефонував і не зареєстрував себе. Вони хочуть отримувати гуманітарну допомогу, вважають, що йому не потрібно, в нього є можливості або в нього є ще запаси, але хоче мати талони на хліб. Дзвоніть, реєструйтесь. 0800-330-423. Або вам не треба ні хліб, ні гуманітарна допомога. Все одно зареєструйтесь, щоб ми знали, що ви в місті, щоб ми знали, що ви в Славутичі. Так само ті, хто взагалі не зареєстрований, або наші переселенці, ті, хто доїхав до Славутича, і в нього якісь проблеми з цим є. Також ви можете телефонувати до гуманітарного штабу, залишати свої повідомлення, свої питання, свої побажання. Ми будемо фіксувати ваші номери, зв'язуватися з вами і вирішувати питання в поточному періоді. Щоб жодна людина в Славутичі, яка потребує нашої уваги, не залишилась поза цією увагою. Ще раз наголошую, ми працюємо самотужки, ми не отримуємо допомогу від окупантів. Наразі, слава Богу, навколо Славутича їх вже третій день немає. І це дає нам можливість більш якісно працювати. Але разом з тим дорога залишається все ще важкою.
Ми знаємо про ситуацію, що є проблеми з продуктами харчування, принаймні з молоком звучали претензії щодо його якості. Будемо розбиратись. Будемо розбиратись з постачальниками, будемо розбиратись з виробниками. Де є проблема, ми її знайдемо і тоді вирішимо все. Тому що ми працюємо в умовах військового стану. Це не є централізоване постачання продуктів, які проходять всі лабораторні дослідження, і в нас є право вибору закупівлю робити в одного чи іншого постачальника. Ні, ми маємо єдиний канал, по ньому працюємо, якщо з'явились проблеми, їх розглядаємо і вирішуємо. Все сказав про гуманітарну допомогу. Важливе питання – зелений коридор. Його все ще немає. Ми все ще шукаємо можливості і компроміси, щоб він з'явився. Справжній зелений коридор з нормальним транспортним коридором, з транспортним шляхом, щоб заїхала достатня кількість гуманітарної допомоги і евакуювати наших мешканців. Тут також працює короткий номер, зручний номер телефону багатоканальний 0800-330-545. 0800-330-545. Дехто з вас вже зателефонував, повідомив про себе, що має бажання евакуації з міста, виїхати з міста при наявності зеленого коридору. Наявного зеленого коридору немає. Але в нас з'явилась можливість завдяки волонтерам не регулярно, але періодично вивозити людей. Ми обдзвонюємо тих, хто записувався першим, пропонуємо таку можливість. Але треба бути готовим, що це може бути сьогодні на сьогодні. Приїхали волонтери, кажуть, в нас є місця, ми готові забрати. Знову ж таки, тут жодних гарантій. Тут ризики такі самі, як для тих людей, що самостійно покидають місто, а таких за останні дні було чимало. Цілі групи легкових автомобілів з людьми виїжджають з міста, їдуть в Київ і далі. Так само з'являється можливість виїздити на невеликих автобусах з волонтерами. На свій страх і ризик, але ми можемо давати цю інформацію і організовувати ваш контакт з волонтерами, повідомляти, коли вони будуть, в який період виїзд і скільки є місць в цих автобусах. Тому, коли ми до вас звертаємось, будь ласка, реагуйте на це. І той, хто дуже бажає виїхати найближчим часом, тримайте напоготові свою тривожну валізку, яку ви з собою заберете в дорогу. Це те, що про поточні наші питання щодо економії ресурсів, в черговий раз нагадую постійно і буду нагадувати щодня, їх треба економити. Ми, знову ж таки, в системі окупації навколо нас, навіть та ситуація, що в Славутичі немає ворожих військ, не означає, що нам стало простіше, нам все ще важко. Тримайте запаси води, тримайте зарядженими гаджети. Були питання про готівку. Вони вирішуються вкрай важко. Ми розуміємо, що завозити готівку через непідконтрольну територію України – це великий ризик. Це великий ризик. Але ми працюємо з цим. Ми працюємо, щоб або банківська установа, а можливо Укрпошта завезла готівку, тому що в нас немає ресурсу навіть виплатити пенсію людям. А є такі люди, які не мають навіть електронної можливості розраховуватись за продукти харчування. Тому питання готівки дуже гостре, воно відкрите, але ми з ним працюємо. Працюємо з підприємцями, які торгують за готівку, щоб вони здавали її в банківську систему через інкасацію. Але мова йде лише про офіційних підприємців. Ті, хто просто привозить продукти і просто їх продає, вони не є підприємцями, і тут працювати з ними набагато важче. Тому питання готівки залишається все ще відкритим і дуже важко вирішуваним. Все інше буде Україна, ми працюємо по нашим законам, ми працюємо в режимі воєнного часу і сподіваємося, що найближчим часом переговорний процес буде більш ефективним, а наші Збройні Сили будуть мати контрнаступ і звільнювати території, які сьогодні під окупантами. Я бажаю всім нам тихої ночі, я бажаю нам спокійної ночі, тримайтесь, допомагайте один одному і все буде добре. Тримайтеся, Славутич. Дякую.